Сьогодні, 4 червня, наша держава вперше вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідну постанову за номером 5343 ухвалила Верховна Рада. Вже сім років як Україна дізналась, як це втрачати дітей на війні з 2014 року. Внаслідок російської агресії на території різних областей, зокрема Донецької та Луганської, загинули понад 240 дітей, та 56 зникли безвісти.